святий на цьому історичному місті був положений в Єреві. Бажаю, щоб дійсно дух ревності, який провадив нашого священного мученика, Теодора також проводив його, дух любві до Христової церкви. Дякую батькам, які його виховували, і дякую також нашому діакону, дякую його сім'ї, і бажаю, щоб дійсно ревно виховували свого обов'язки, бо зараз прошу Андрія, щоб своє перше єврейське благословення тут, потім приватництві і службу першу буде мати тяча вибори у неділю наступну, так що ми не спілкуємося. Благословення Всемогутнього Отця і Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і залишиться з вами, нині повсякчас і навіки вічні. Господи, мною і благі, і там. Господи, мною.